До системи зовнішнього незалежного оцінювання знову внесли зміни. Загалом на випускників 2017 року очікує 7 нововведень. Подробиці у сюжеті Соломії Струс. Тепер при вступі у вищі навчальні заклади прийматимуть сертифікати ЗНО 2016 та 2017 року. Також абітурієнти матимуть особистий електронний кабінет, де вони зможуть створити алгоритм подачі заяв ще до початку вступної кампанії. Важливою зміною буде одна хвиля вступу. Можна буде подати 9 заяв на 4 спеціальності. Тобто вступники можуть подати до 9 заяв на закриті та відкриті конкурсні пропозиції, але не більше, ніж 4 спеціальностей. Подання заяв на небюджетні конкурсні місця не обмежується. І результат вступних випробувань та творчих конкурсів оцінюється за шкалою від 100 до 200 балів. Окрім цього, наступного року кожен вищий навчальний заклад самостійно визначатиме прохідний бал сертифікатів. Раніше він був загальним для всіх. Є для абітурієнтів і невтішна новина – кількість державних місць зменшиться. У 2017 році державних місць буде значно менше, тому що не виконали, тобто кількість бюджетників зможуть збільшити тільки ті університети, які повністю виконали доведений їм обсяг у 2016 році. В обласному управлінні освіти запевняють, що внесені зміни вдосконалять систему ЗНО.